Ще три громади Дніпропетровщини напередодні Дня знань отримали новенькі автобуси – Глеювацька, Петриківська та Затишнянська. Загалом з початку 2021 року автопарки шкіл області поповнились на 29 автобусів. Вони обійшлись обласному бюджету в 48 мільйонів гривень. Цих грошей вистачило, аби повністю закрити потреби громад у транспорті для школярів. Тут зручно буде, я думаю, звізати. Сидіння непогані, рівні безпечності є. Так, в принципі, непогано. Новенький автобус повинен ходити не один день. Олег щодня встає о 5:00. Каже, треба встигнути завести малечу із трьох сіл на навчання до Гуляйпільського ліцею. Чоловік розказує, рік працював на старому автобусі, який постійно ламався. Опаздували трошки на свій маршрут. Ну, старалися дітей розвести, дітей ніхто не оставляв. Дзвонимо до знайомих, до спеціалістів, робимо, допомагають по телефону і їдемо далі. Автобусу, на якому працював Олег, 19 років. Інші два, які підвозять учнів до шкіл у Затишнянській громаді, не новіші. І загалом щодня вони мають проїжджати 115-130 кілометрів бездоріжжям сіл. Новий автобус возитиме 30 дітей до ліцею вчасно і, головне, безпечно. Він просто був дуже старий, цей автобус. Зараз новенький, і ми вже впевнені, що ніде він не поламається. Будь-яку погоду дітки будуть у школі, дітки будуть, може, трошки пізніше вставати, щоб тепер добратися на новому автобусі. Це теж для дітей немаловажно, особливо для маленьких. Загалом, з початку 2021 року громади Дніпропетровщини отримали вже 29 новеньких автобусів. Вони на 30 місць, кожне сидіння з пасками безпеки, є полички для рюкзаків. На Дніпропетровщині працюють десь близько 500 транспортних засобів, які забезпечують підвіз десь близько 20 тисяч як учнів, так і викладачів. І це на 100% забезпечує потреби області. Зараз школи області забезпечені автобусами повністю. Олександр Тушченко, Олександр Вернегуров, Open News, телеканал «Відкритий».